Працівниками Хмельницького відділу поліції було внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 301 частина 2. Це везення, виготовлення та розповсюдження порнографічних предметів. Наразі триває досудове розслідування, було призначено дві експертизи. Це судово-мистецтвознавча та комп'ютерно-технічна. Наразі судово-мистецтвознавча експертиза пройшов висновок, в якому вказано, що відеофільм, який було розповсюджено, відноситься до предметів порнографічного характеру.